Давайте і військову, і економічну складову щодо моря обговоримо з Андрієм Риженком. Це капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України у 2004-2020 роках. З нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Наші вітання. Добрий вечір. Давайте спочатку про військову складову, про те, що перебування біля берегів Криму погано відбувається на технічному стані, так, російських військових кораблів. Щодо Володимира Козицького, чи може це бути правдою, що він не просто так підірвався, цей російський протимінний корабель? Ну і загалом, яку ситуацію зараз ви спостерігаєте у Севастопольській бухті та поблизу неї? Ну, мається на увазі вхід та вихід з Севастопольської бухти. Ну, в Севастопольській бухті, в принципі, ситуація зараз без значних змін. В кораблі, в бухті перебуває зараз порядка 65 кораблів, катерів і суден Чорноморського флоту Російської Федерації. В основному це, якщо це бойові кораблі, то це кораблі ще радянської побудови. А, в общем-то, із нових от тільки один, значить, заскочив недавно «Циклон». Це ракетний корвет проєкту «Каракурт», а так всі інші, це, кажу, це вже дуже, дуже такі старенькі кораблі. Ну і багато кораблів такого допоміжного флоту. До речі, оцей Володимир Козицький, це називається гідрографічний катер. Це новий такий катер проєкту 23040G. Його побудували тільки в 21-му році, його названня – проведення гідрографічних обстежень. В основному він спеціалізується на обстеженні морського дна. Через це, я так думаю, ну, виникла така невелика аналогія, тому що це протимінний корабель. Але не це не протимінний корабель, це гідрографічне судно. Але він може, ну, виконувати функції, які також можуть бути використані для протимінної боротьби. Ви пам'ятаєте, що 2-3 тижні тому назад були відмічені атаки, ну, в общем-то, на зовнішньому рейді Севастополя, коли двічі був пошкоджений патрульний корабль «Павел Державін», і після цього його відбуксирували в Новоросійськ. От. І я так думаю, що це новий спосіб зсування нашої зброї. Можливо, це ця зброя, вона якимось чином застосовується з морських дронів. Я думаю, що у росіян з'явилось побоювання, що на зовнішньому рейді з'явились, можливо, морські міни або інші об'єкти на морському дні. Я так розумію, що вони направили оцього Володимира Козицького. Він там щось спіймав. Ну от і результат ми знаємо, що виникла пожежа. Його відбуксирували зворотня в Стрілецьку бухту, де він базується. Але я можу сказати, що, ну, в принципі, це кораблик, ну, катерок досить невеликий, його довжина 30 метрів, а водоснажність 200 тонн. Тобто, якщо б там була, ну, така звичайна міна, скажімо, з зарядом, ну, декілька десятків кілограм, то його б не стало. Це невеликий якийсь заряд, який, ну, значить, привів до такого результату. Але це показує, що звичайно перебування кораблів, катерів зараз російських на зовнішньому рейді небезпечно. От така от ситуація. Пане Андрію, скажіть, а який відсоток залишків Чорноморського флоту перекочував у Новоросійськ чи в Азовське море? Що залишається зараз в акваторії в районі Криму? Ну, в Новоросійськ перекочувала десь третина, значить, там третина кораблів, але ця третина – це всі нові кораблі, оці от носії ракет калібрів. Туди перейшли два фрегата адміральської серії, там знаходиться три ракетних корвета типу «Буян-М», там знаходиться три підводних човна типу 636.3, один з них там на ремонті, а два знаходиться в бойовій готовності. Тобто все, що було нове, вони перетягнули туди, опять же, тому що, ну, є небезпека, як вони вважають, перебування в Севастополі. Вона реально є. А от там вже знаходяться ще десантні кораблі. Разом там порядка 25 бойових кораблів, катерів і суден забезпечення.
Пане Андрію, а от щодо заяв спільних, які були зроблені Володимиром Зеленським і Ріші Сунаком, прем'єром Великої Британії, що зерновий коридор в Чорному морі продовжить функціонувати попри всі загрози з боку Росії. Ну, мабуть, мається на увазі не той зерновий коридор, який був, з якого Росія вийшла. Це, мабуть, просто що буде шлях для українського зерна, наскільки я розумію. І яким чином тоді може це гарантувати, мабуть, Велика Британія? Ну, Велика Британія, вона допомагає нам силами, засобами підготовки особового складу. Зерновий коридор альтернативний, він діє, він проходить в межах фактично територіального моря України, потім Румунії, потім Болгарії і Туреччини. Якщо ви подивитесь зараз на Marine Traffic, оцей веб-сайт, то ви подивитесь, що в принципі судноплавство вздовж узбережжя Західного Чорного моря, воно так значно пожвавилось, особливо туди от трошки вище до дельти Дунаю. Вже там можна побачити судна, які слідують як Дунай, так і в наші порти. Але, опять же, це все проходить в межах територіального моря. Інтенсивність цього судноплавства дозволяє нам мати оборот вантажний, можливо, десь одну п'яту частину того, що у нас було протягом минулого року, коли функціонував той зерновий коридор, де також гарантували безпеку Організація Об'єднаних Націй Туреччина. Зараз він менше. Якщо порівнювати з часом, мирним часом, то це, можливо, одна десята частина. Але він функціонує і поступово набирає спроможності. Я знаю, що вчора багато суден зайшли до Одеси, порядка 10 суден, і вийшло 4 судна. Але росіяни, опять же, вони намагаються перешкоджати. Була інформація недавно від речника оперативного командування «Південь», що вони застосували такі контейнери з літаків, і була підозра, що там вони скинули морські міни. Це можливо, морські донні міни, вони можуть бути встановлені на таких невеликих глибинах, і вони досить небезпечні для суден. Така міна, вона має на своєму борту 300-600 кілограм вибухівки, знаходиться на морському дні. Якщо вона вибухає, то судно буде як мінімум дуже серйозно пошкоджено. А якщо воно, скажімо, невелике, то може бути і знищено. Я так розумію, така інформація була десь 3-4 дня тому назад, а була проведена, я так розумію, що перевірка, і після цього судноплавство було поновлено. Така ситуація в цілому. Я думаю, що оці от деталі якраз президент з лідером Великобританії обговорювали. Херсонська область, тут нині лунає повітряна тривога. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Якщо укриття немає або воно зачинене, правило двох стін. Ми не перестанемо про це казати, тому що це може вберегти ваше життя. Про подробиці і причини повітряної тривоги повідомимо, як тільки стане про це відомо від повітряних сил. Пане Андрію, от стосовно мін морських і стосовно того, як часто той чи інший коридор потрібно перевіряти на наявність цих мін. Тут все залежить від ситуації, чи є якась певна послідовність, якийсь розклад і допомога з боку Румунії. А про це теж пару тижнів тому стало відомо, що будуть допомагати очищати від міни, шукати міни румунські військово-морські сили. Наскільки це полегшує процес нам? Румунія, Болгарія, Туреччина домовились, що вони сформують таке з'єднання і будуть працювати по пошуку мін в межах своїх територіальних вод в западній частині Чорного моря. Це, звичайно, нам допомагає, тому що ці судна також проходять і в тервводах цих країн, і там також можлива мінна опасність, небезпека. Я можу сказати, що з початку війни була інформація, що якраз за західної частини Чорного моря було виявлено порядка 80 мін біля узбережжя або на узбережжі наших сусідніх країн.
От, тобто у них також досить багато роботи, але ну, ми розуміємо, що відкрито ну, Росія вона не буде там, наприклад, застосовувати авіацію по територіальним водам цих країн, тому що ці країни НАТО. Але ну, по нашим тірводам вони застосовують. От, і тому, як би, ну, окрім авіації, можуть бути інші постановки вибухонебезпечних предметів, в тому числі і застосуванням ну, диверсантів сил спеціальних операцій. Тому я так розумію, що у нас є алгоритм, який передбачає як планові обстеження оцих маршрутів руху суден, так і такі обстеження, які ну, викликані якраз зафіксованими діями ворожих сил, в тому числі авіації. Якщо ми бачимо, що в цьому районі ну, значить, пролетів літак або безпілотник, то звичайно, що він щось мог скинути. І на це реагують тоді наші військово-морські сили, направляють туди засоби, здійснюють обстеження. Сили, засоби для цього є, які якраз під водою можуть ну, виявити і знищити вибухонебезпечний предмет. Я б хотів би просто уточнення невелике зробити, що ці ж міни знаходять біля берегів якраз країн-членів НАТО. І от з цим як бути? Я розумію, що можу виносити просто елементарно морем, але ж зрозуміло, хто мінує акваторію. Ну, це вже історія така досить давня, і вже понад один рік. От, ми пам'ятаємо, що, да, що це почалося, і я знаю, що ну, поглублялися цю історію і вивчали. Дуже багато мін було знайдено фактично з наших колишніх складів з Севастополя, які були захоплені в 2014 році. От, ну, інформація набирається, я думаю, що рано чи пізно вона буде доведена до політичного керівництва. Зараз, я так розумію, це все вивчається. Дякуємо, пане Андрію, вам за те, що доєднались до ефіру. Андрій Риженко, це капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України 2004-2020 років. Спасибі.